Всем доброе время суток, мои дорогие друзья, подписчики, гости моего YouTube канала. У нас очередная посылочка с аукциона пришла. Показываю для своей коллекции монеточки. Так что сейчас вместе с вами откроем, посмотрим, что же у нас здесь пришло. У нас здесь пришли вот такие вот юбилейные должны быть монеточки, юбилейные гривни. Сейчас их вместе с вами откроем, посмотрим, какими монетками я пополнил себе коллекцию. Упаковано всегда хорошо. Приходят монетки, как положено, не поцарапаны, в идеальном состоянии. Сразу открылась. Сейчас открываю вторую и сейчас мы их посмотрим. То есть такая вот идеально, как говорится, тоже идеально не поцарапанный капсуль. Такая вот монетка. Украина, 2017 рик. Так, тут изображена марка. 30 шагов. 5 гривен, что там написано, 1918, ходить. Так, ходить на рівні з дзвінкою монетою. Така ось у нас юбилейні 5 гривен, перший поштової марки Української Народної Республіки. 100 років, 50 шагів. Така ось монетка. Так. Так, що у нас дані про монетку? Випущено 25.09.2017 року, введено. Серії інші монети, номінал 5 гривень, роздрібна ціна 61 гривня, за стільки я її придбав. Так, тира 45 тисяч штук, діаметр 35 мм, вага 16,54, спеціальний антерциркулейтед, рифлений Нейзельберг. Так, присвячена шагам розміни грошової знаки України Народної Республіки, що дорівняло однак 100 гривень. Та випускається у вигляді марок номіналом 10, 20, 30, 40, 50 шагів. Шаги попередньо задумувались лише як поштові марки, але за часів Центральної Ради в Україні відчувався різкий нестача дрібних розрахункових знаків, потреба в яких зростала місяць у місяць. На підставі закону Центральної Ради від 18 квітня 1918 року були випущені марки шагівки, що вживалися замість монет, які зникли з обігу. Ось така ось у нас монетка, кратка. Так, що у нас тут? Наразі зеркальну мотиву, змішане кольорове зображення марки 50 шагів, використовано там під рук. Монету, звісно, звичайно, відкривати ми не будемо. Повинна у нас зберігатися тільки в футлярах. Наступна у нас монетка 2 гривні України. Так, що у нас тут зображено 2 гривні? Емблема медична, така емблема. Так, що у нас тут написано? Стабільні, досконалість, відданість. Тут написано на англійській мові. Так,
на другій стороні. Національна медична академія після дипломної освіти імені П.Л. Шупина, 1918-2017 рік. Ось така от монетка. І ми зображуємо гарненько. Тобто монетка свіжа. Вийшла 1.10.2017 року. Серія вищі навчальні заклади України. Номінал 2 гривні. Розрівна ціна 49 гривень. Тираж 30 тисяч штук. Діаметр 31, вага 12,8. Спеціальний антициркулятор. Гурт рифляний. Нейзерберг. Присвячено провідному закладу після дипломної освіти сучасному науковому центру, який здійснює підготовку фахівців наукових і педагогічних кадрів та підвищення кваліфікації лікарів, правовізорів і молодших медичних спеціалістів та сфери охорони здоров'я. Ось така у нас монетка. От. Так що, ось такі ось дві монетки. Підуть до мене в колекцію. Замовив ще дві монетки вийшли, свіжі. Так що будемо чекати надалі. Всім не забуваємо підписатися. До нових зустрічей на нашому YouTube каналі. Всім пока. Не забувайте підписати. Пальчик вгору. Всім до нових зустрічей. Пока.